Це є метод, який дозволяє пацієнтку за декілька хвилин, скажімо так, позбавити проблеми, яка може їй мучити роками. Тому що це є і комфортніше для пацієнтки, і набагато комфортніше для лікаря. Шанси завагітніти в неї підвищуються в рази. Вітаю! Ви дивитесь 12-й канал, в ефірі проект «Телемедицина». Сьогодні спілкуємося про малоінвазивні втручання в гінекології, коли вони потрібні і коли їх доводиться робити, якщо не допомагає консервативне лікування, мені розповість лікар-акушер-гінеколог Волинської обласної лікарні Олена Смотрина. Вітаю вас у студії. Добрий день. То ось, власне, і з цього і почну. Коли доводиться все ж таки підходити до хірургічного лікування, яким би воно не було, чи то відкритого, чи малоінвазивного типу, якщо не допомагає консервативна медицина? Звичайно, спочатку завжди ми починаємо лікувати пацієнтку консервативно. І коли вже всі методики, які ми використали, не допомагають, ми переходимо до оперативного лікування, яке зараз є малоінвазивним. Це є дуже добре для наших пацієнток, тому що вони, перш за все, вони є дівчата, вони є жінки. Крім ефекту лікування, хочеться досягнути їм і ефекту косметичного. Власне, почну трішки із дальшого, із відкритих хірургічних втручань. Чи, в принципі, вони ще є? Є, звичайно, є. В яких випадках вони потрібні? Вони потрібні в тих випадках, коли з якихось причин ми не можемо пацієнтку пролікувати малоінвазивно. Тобто, коли потрібно більший розріз. Так, коли потрібно більший розріз. Коли іноді виникають проблеми при малоінвазивних втручаннях і приходиться, рідко таке, дуже рідко, але приходиться йти на відкритий доступ. Чи можете уточнити, які саме ось конкретні хірургічні втручання потребують саме відкритого, навіть зараз, попри там технології, про які ми зараз будемо говорити? Ну, найчастіше це все-таки відкритого доступу потребують пухлинні захворювання. Коли ми маємо великі пухлини, які ми не можемо видалити з черевної порожнини, з живота при малоінвазивній хірургії. Тоді приходиться робити більший доступ. Це і доброякісні, і злоякісні? Так, так, це і доброякісні, і злоякісні. Добре. Коли ми говоримо про малоінвазивну хірургію, то що маємо на увазі? Чи можете пояснити? Так. В гінекології це є два таких методи основних. Це є лапароскопічна гінекологія. Коли ми робимо оперативні втручання через розрізи в животі. В животі робиться від 3 до 5 маленьких розрізів, від пів сантиметри до сантиметри, в які вводиться оптична система і маніпулятори. За допомогою цих маніпуляторів і проводиться оперативне втручання. І другий напрямок – це і гістероскопія, коли оптична система вводиться через піхву, шийку матки в матку. Там взагалі це є зовсім малоінвазивно, тому що там немає ніяких розрізів. Так, тобто через природній отвір, скажімо так. Якщо говорити ось про перший метод, про цих декілька розрізів і маніпулятори, які ви використовуєте, це замість, виходить, ось ручної роботи безпосередньо хірурга, використовуються такі роботизовані системи. Ні, це так само ручна робота хірурга. Але з допомогою, так, так. Цих маніпуляторів, так, правильно, які вводяться всередину. Так. Тобто руки хірурга тут потрібні. Чи є вибір у пацієнток, який метод обрати? Чи взагалі таке трапляється, що ви даєте можливість обрати? Звичайно. Звичайно. Ми завжди консультуємо пацієнтку перед операцією. Ми їй пояснюємо, що є такий і такий метод. І якщо вона наполягає на певному методі, ми дослуховуємося до її побажань. А якщо говорити про лапароскопію і ось той метод другий, який ви говорили, що природним шляхом так. В організм чи там до матки потрапити, то чи тут є так само вибір, чи це стосується різних це напрямків операції? Це стосується різних патологій. Тоді чи можете пояснити, коли яка використовується? Так. Гістероскопія використовується при патології всередині матки. Тобто всередині матки ми можемо мати
вади розвитку, перетинки, ми можемо мати зрощення, синехії, поліпи, такі доброякісні утворення, або фіброматозні вузли, які ростуть всередині матки, субмукозні так звані вузли. Тоді ми використовуємо гістероскопію. Тут, як то кажуть, безальтернативно. Тому що це є сучасний метод. Це є метод, який дозволяє пацієнтку за декілька хвилин, скажімо так, позбавити проблеми, яка може їй мучити роками. Це можна порівняти із гінекологічним оглядом? Чи тут так само є анестезія, так само є якісь додаткові хірургічні обладнання? При гістероскопії, в залежності від того, що ми робимо. Тому що там є також є гістероскопія, так звана офісна, та, яка робиться на прийомі, яка в нас робиться в кабінеті. Тобто ми в такій ситуації ми не використовуємо обезболення, ми не використовуємо наркоз. Якщо це як правило, просто оглядова. Ми заходимо в порожнину матки гістероскопом, оглядаємо порожнину, знаходимо проблему і вже далі можемо брати пацієнтку на велику так звану гістерорезектоскопію. Тобто резекто – це означає, що з порожнини матки ми щось видаляємо. Чи вузол, чи поліп, чи розтинаємо перетинку і так далі. Ця вже маніпуляція, якщо це є велике, то більше втручання, вона робиться в операційні і все-таки ми просимо допомогу наших лікарів-анестезіологів. Тому що це є і комфортніше для пацієнтки, і набагато комфортніше для лікаря. Якщо говорити про лапароскопію, коли потрібен доступ до статевих жіночих органів через живіт, так. Для чого? Коли використовується? Використовуємо в декількох випадків. По-перше, це пухлиноподібні утвори, це є кісти, це є фіброміоми, тобто вузли на матці, це є операції при позаматковій вагітності, операції також, велика частина операцій при неплідді, коли пацієнтки присутні в такий так званий трубний фактор, тобто є непрохідність маткових труб. Ми з вами згодом ще про це поговоримо, а от хочу зупинитися, напевно, більш детально на позаматковій вагітності. Що тут відбувається, як це операція є? При позаматковій вагітності, як правило, плідне яйце, тобто маленький ембріончик, він прикріплюється не в матці, не в ендометрії, а найчастіше це 97% в маткових трубах. Може бути ще на очеревині і може бути ще на яйниках, це вже в менших відсотках випадків. В такій ситуації також при лапароскопії ми знаходимо місце прикріплення цього ембріона, ну і відповідно, вже в залежності від тяжкості операції, від тяжкості стану пацієнтки, скажімо так, позбавляємо її тої позаматкової вагітності. Тут зрозуміло. Чи можна одночасно проводити декілька операцій, от лапароскопічних, наприклад, або щось подібне, із іншими спеціалістами паралельно? Можна, і в нас в лікарні ми практикуємо таку ситуацію, тому що наше відділення називається відділення мініінвазивних методів діагностики та лікування. І в відділенні, окрім двох акушер-гінекологів, це мене і Яцик Ніни Михайлівни, ще є хірурги-лапароскопісти, яких на чолі з нашим начмедом з хірургічної роботи Миколою Михайловичем Галеєм. І, відповідно, в такій ситуації, якщо це може бути так звані симультанні операції, якщо в пацієнтки є проблема гінекологічна і проблема хірургічна. Тобто, наприклад, поєднання грижі стравоходного отвору і, наприклад, кісти яєчника або холециститу і кісти яєчника чи фіброміоми матки. Тоді працює так звана мультидисциплінарна команда. Тобто в операції приймають участь і хірурги, і акушер-гінекологи. Тобто це одне знечулення, так, одна операція, одне знечулення, але різні так, оперативні так, втручання. Так, так. Але це дуже зручно і для самої пацієнтки, тому що за один раз вона позбавляється двох проблем. І це також зручно навіть з розрахунку того, що це є одне знечулення, тобто один наркоз.
І як швидко може пацієнтка вже стати на ноги, піти собі далі жити своїм повноцінним життям після ось таких малоінвазивних втручань, про які ми з вами вже поговорили трохи? Після гістероскопії, якщо це є офісна гістероскопія, то практично одразу, як після гінекологічного огляду. Практично, якщо, тобто якийсь має так, бути? Якщо це є гістерорезектоскопія, та, що робиться в операційній, то, як правило, в нас пацієнтка перебуває під наглядом 2-3 години. Угу. Після того ми її відпускаємо додому. Тобто це так звана хірургія, ну, навіть не одного дня, а кількох годин. Після лапароскопічної операції, в залежності від тяжкості такої операції, як правило, вона знаходиться від 1 до 3 днів в стаціонарному нагляді. Угу. Зараз, якщо говорити не про вибір для пацієнта, що я раніше запитував, а безпосередньо для лікарів, якому методу надають перевагу? От ви, наприклад, як акушерник. Ми, звичайно, надаємо перевагу мініінвазивній. Чому? Тому що це на порядок швидше відновлення пацієнтки. Ага. Тобто пацієнтка після мініінвазивної операції, ну крім того, що вона за пару днів вже буде вдома, як правило, за 2 тижні вона є абсолютно здорова жінка. Це є дуже, дуже велике значення має. Пацієнтку не турбують болі в ділянці швів. Угу. Тому що шовчики є дуже малесенькі, 0,5 сантиметра, це буквально, ну, скажімо так, максимум сантиметр. Вони швидко заживають. Пацієнтка швидше психологічно відновлюється. Угу. Це є дуже важливо. Ну і, звичайно, моменти травматизації при мініінвазивних втручаннях, вони набагато менші. Так само і менша крововтрата для пацієнтки. Тобто, ну, це сучасне. На початку нашої розмови ви однією із переваг малоінвазивних втручань називали те, що естетичніше ці шви там виглядають краще, ніж такий великий, так, коли є повноцінна відкрита хірургія. Але чи є можливість, щоб їх взагалі не було видно? Чи... Ну, їх практично і не видно. Їх практично не видно. Такі шви, вони мають настільки косметичний ефект гарний, що пацієнтка, навіть бувають такі ситуації, приходить на прийом до мене там через рік чи через 2, і я можу не одразу ж згадати, що саме ми з нею робили. І, звичайно, що ну, жінки всі хочуть бути гарними. І не завжди жінка хоче афішувати наявність в неї проблем гінекологічних, не хоче говорити стосовно того, що їй проводились якісь втручання. Ну, звичайно, мається на увазі своїй половинці. Угу. І цей момент також, мені здається, є дуже важливий. Далі пропоную зупинитися на декількох проблемах, які ви вже називали, можливо, більш детально. Зокрема, видалення поліпів. Тут питання, напевно, в тому, що це таке, звідки воно береться і чи не є шкідливим на кшталт там ракових пухлин? Поліпи – це є такі, ну, як правило, вони є доброякісні утворення. Вони утворюються взагалі в багатьох органах. Ну, якщо ми говоримо про гінекологію, то найчастіше це є поліпи шийки матки і поліпи ендометрію, тобто внутрішньої оболонки матки. Але, тим не менше, від 3 до 15% поліпів можуть бути і не зовсім доброякісними. Тому завжди після того, як ми забираємо поліп, ми його здаємо на патогістологічне дослідження. І вже нам лікар-патогістолог пише, з чого складається цей поліп. І далі ми приймаємо міри, щоб операція не повторилася. Чи може він надавати якийсь дискомфорт для пацієнток? Як саме? Може давати. Найчастіше поліпи дають порушення менструальної функції. Тобто пацієнтка має так звані промазування, кров'янисті виділення, які не залежать від її менструації. Вона може мати сильніші, рясніші менструації. Mm-hmm. Ну і відповідно викровлюватися аж до анемії, якщо це великі поліпи. Також поліпи можуть спричиняти безпліддя, угу, або зниження фертильності пацієнтки.
Це через те, що вони перекривають так, рух. Так, те, що вони можуть перекривати вхід в саму матку. Угу. Через те, що вони можуть бути великих розмірів, розташовуватися в пружнині матки і закривати вхід в вічко маткових труб. Або працювати по типу навіть як міні-спіраль, скажімо так. Угу. Я впевнений в тому, що коли пацієнтки приходять до вас на прийом і ви виявляєте поліпи і кажете їм, що потрібно їх вилучити вже хірургічно, малоінвазивним методом, як ми з вами попередньо говорили, то пацієнтки неохоче йдуть на подібні операції і не завжди погоджуються. Як ви їх переконуєте? Чи можете ви про це сказати в ефірі, аби наші глядачки так само швидше наважились на те, аби виправити якусь свою проблему із поліпами, наприклад? Ну, ми зазвичай взагалі завжди ніколи не намагаємося пацієнтку через хвилину після того, як ми знайшли в неї щось, переконати на оперативне втручання. Все-таки ми спілкуємося з пацієнткою, ми виясняємо, наскільки давно існує ця проблема, що існує паралельно. І у випадку, скажімо, тих же самих поліпів, якщо вони невеликих розмірів і не сильно шкодять пацієнтці, ми можемо повторити дослідження, УЗД-дослідження, як правило, чи огляд через 1-2 менструальних цикли. Якщо ми повторно знаходимо поліпи, і вони є більше, як сантиметр в розмірі, все-таки я намагаюся переконати пацієнтку в тому, що необхідно їх забрати. Гаразд. Далі фіброміоми. Чи це те ж саме? Ні. Розкажіть тоді, чим це відрізняється від поліпів, бо ви в попередній розмові відносили це до схожих проблем. Фіброміоми – це є вузли на матці, на стінці матки або всередині в порожнині матки. Це вузли з м'язової тканини, і вони бувають доволі, скажімо так, щільними. Фіброміоми – це не зовсім однакова ситуація. І також ми тут вирішуємо питання на користь органосберігаючих. Тобто, якщо раніше, ще років 15-20 при фіброміомі, ви, напевно, часто чули, пацієнтці забрали матку, то зараз ситуація «забрали матку» – це вже практично виникає в двох випадках. Або пацієнтка категорично ігнорувала лікаря-гінеколога і прийшла вже в такому стані, що неможливо забрати тільки вузли і залишити їй матку, або ми маємо все-таки якісь підозри внаслідок відносно доброякісності. Гаразд. Тоді чому більш небезпечна фіброміома в порівнянні із поліпом? Чи можете це якось детальніше пояснити, якщо йдеться про органозбереження? Тому що фіброміоми, якщо вони ростуть, і ростуть швидко, є ризики їх перетворення в злоякісні пухлини. І друге питання, фіброміоми, вони при великих розмірах, вони дають жінкам болі. І доволі виражені болі. Вони можуть давати виражені маткові кровотечі. Тоді, коли ми не можемо справлятися з тими кровотечами тільки консервативно. Ми мусимо забрати вузли. Тому що матка не може за рахунок того, що її стінка перетворюється в вузли, вона не може нормально скоротитися. І органозбереження, все ж таки, ви кажете зараз фіброміомам на високому рівні. Так. Як це вдається? Робиться так звана консервативна міомектомія, тобто забираються суто фіброматозні вузли. І це робиться лапароскопічно. Згодом вони повертаються? Чи це все ж таки операція раз і назавжди? Ні, вони можуть, на жаль, повертатися. Тоді наступна тематика – це операції під час вагітності. Вони є досить таки складними, адже важливо не пошкодити плід і водночас допомогти матері, якщо виникають якісь питання. Як ви тут справляєтеся і чи знову ж таки в цьому допомагає малоінвазивна хірургія? Допомагає. В нас було 4 пацієнтки з холециститом, калькульозним холециститом під час вагітності. І у всіх у них була застосована тактика мініінвазивного втручання. Наш Микола Михайлович Галей робив лапароскопічну холецистектомію.
Але відповідно на цю операцію були залучені акушер-гінекологи, і ми слідкували і давали певні рекомендації стосовно стану дитинки. Слава Богу, всі жінки доносили вагітність і народили діток. А наскільки це є шкідливо, як для плоду, так і для матері, ось в такий важливий період робити будь-які хірургічні втручання? Ну, звичайно, під час вагітності не дуже добре робити будь-які хірургічні втручання. Але іноді буває така ситуація, що просто немає виходу. Тому, якщо розріз при звичайному холециститі через живіт, він має довжину, як правило, 10-12 сантиметрів, як мінімум, а тут декілька мініінвазивних, звичайно, це набагато легше для пацієнтки. Їй навіть легше носити саму ту вагітність без розрізаного живота. Угу. Які ще операції можуть бути виконані під час вагітності, а які категорично неможливі і, ну, це відтягується в часі, поки жінка не народить? Вся планова хірургія може бути відтермінована. Ну, і мусить бути відтермінована. Під час вагітності робиться тільки ургентна хірургія. Тобто ті операції, без яких неможливе життя і здоров'я самої жінки, не кажучи вже про дитинку. Гаразд, тоді наступне – це питання безпліддя, і ви вже трішки починали про нього говорити, тому що хірургічні втручання ви здійснюєте, наприклад, при безплідді через спайку маткових труб. Так. Поясніть, будь ласка, що це, і чи можна його, наприклад, якось консервативно діагностувати за допомогою ОЗД, чи це видно на огляді в гінеколога? Ну, як правило, да, це можливо діагностувати. Робляться спеціальні УЗД-дослідження, робиться дослідження з контрастом маткових труб. Тобто ми можемо зрозуміти, що труби є непрохідними або недостатньо прохідними. В такій ситуації робиться так звана діагностична лікувальна лапароскопія. І окрім стану маткових труб, ми ще оглядаємо і інші суміжні органи, крім матки, яєчників. Там також можуть бути певні проблеми, які стараємося усунути під час лапароскопічного втручання. Чи правильно я розумію, коли ось цю спайку ліквідовують в маткових трубах, то жінка повноцінно може завагітніти, якщо раніше це не вдавалося? Тобто ми шанси завагітніти в неї підвищуються в рази. Але це не є гарантією, що ні, це відбудеться? Ні, ну, звичайно, 100% гарантії немає. Гаразд. А які ще оперативні втручання ви можете виконувати задля того, аби все ж таки здолати безпліддя, коли вони ще потрібні? Чи йдеться лише про спайку маткових труб? Ні, звичайно, це є і гістероскопічні операції. Тобто при вадах розвитку матки бувають так звані перетинки матки, повні, неповні. Бувають зрощення або синехії в порожнині матки, які забираються гістероскопічним шляхом. І відповідно також ми маємо можливість покращити можливість пацієнтки завагітніти. Угу. І в чому ще бувають проблеми? Ми колись з вами про це вже спілкувалися, але не настільки, мені здається, детально, особливо в хірургічному напрямку. Тому що безпліддя хтось називає психологічною, так іноді буває якийсь такий аргумент, іноді допомагає консервативне лікування. Як тут ще можна діяти, як зрозуміти, що дійсно потрібна операція і вона допоможе? Ну, я думаю, що перш за все варто пацієнтку обстежити повністю, обстежити адекватно, зробити всі можливі, ну, скажімо, доступні всі можливі тести і намагатися знайти причину. Що для цього потрібно зробити? Запитаю так, інакше. Тому що ви називали дуже багато методів, а я би, можливо, хотів би почути більш структуровано. Тому що вже хірургічне, так, це, знову ж таки, повторююсь. Це хірургія – це вже відчай. Складний крок, так би мовити. З чого починати, щоб зрозуміти, що дійсно все ж таки операція потрібна?
Перш за все, починати з того, що пацієнтка мусить прийти. І я думаю, вона мусить довіритись лікарю. З нею потрібно поспілкуватися, знайти контакт і намагатися знайти причину. Далі, я так вважаю, пацієнтці треба пояснити, які ми маємо методики, що ми можемо і що ми можемо цим досягнути. А далі вже вирішувати самі пацієнтці. Про діагностику тоді далі, що потрібно було би проходити? Тому що ви казали з контрастом, це, напевно, комп'ютерна томографія, так? Чи щось таке? Ну, це по типу, є декілька варіантів. Є рентгенографія з контрастом, є ультрасонографія, тобто УЗД з контрастуванням. Це вже вирішує, скажімо так, це вирішує лікуючий лікар. Тому що тут є багато різних нюансів, які ми завжди зважуємо, як краще зробити для пацієнтки. Будь-яке обстеження, яке інвазивне, хоч трішечки інвазивне, воно все рівно має певні ризики. Ми мусимо убезпечити пацієнтку від тих ризиків. Ми мусимо їх змінімізувати і ми мусимо допомогти пацієнтці, а не нашкодити їй. Тому в кожному випадку ми вирішуємо, інформуємо пацієнтку про ризики, про можливості, що краще зробити, як краще зробити. І тоді вже приймаємо рішення. На сам кінець підійму досить, напевно, складну тему, але та, яка стосується переривання вагітності, якщо це потрібно в медичних так, цілях задля збереження життя самої жінки. Наскільки тут зараз вже сучасна медицина, враховуючи малоінвазивну хірургію і таке інше, збільшує шанси все ж таки знову завагітніти, а не коли раніше так траплялося, так що, на жаль, після переривання вагітності іншої ну, вже просто не настає? Звичайно, сучасна медицина, вона допомагає все-таки мінімізувати ці шанси не завагітніти, скажімо так. Навіть та ж сама гістероскопія, яка проводиться вже після втручання, якщо пацієнтка не може завагітніти, вона дає можливість визначити стан ендометрію, вона дає можливість взяти цей ендометрій, тобто внутрішню оболонку матки, на аналіз, знайти причини. Там часто бувають запальні причини, знайти запалення, пролікувати запалення, відновити нормальний ендометрій при можливості. І, звичайно, ці всі ситуації, вони покращують шанси пацієнтки. Але, так як ви говорили, потрібно довіритися лікарю, і так. Це, напевно, найважливіше. Мені здається так. Потрібно довіритись лікарю і потрібно прислухатись до лікаря. Так само, як і лікар має прислухатись до пацієнтки. Я дякую вам за цю розмову і бажаю, аби ось цей симбіоз пацієнта і лікаря завжди був вдалим і результативним для здоров'я тих людей, які до вас звертаються. Пацієнток у вашому випадку. Дякую. Дякую вам. Я нагадаю, що гостею ефіру була акушер-гінеколог Волинської обласної клінічної лікарні Олена Смотріна. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть нам у коментарях в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе та будьте щасливі.